Доброго дня, дорогі друзі! Програма «Освіті захоплень» на каналі ТТБ знову з вами. Сьогодні осягатимемо таємниці робототехніки і допоможе нам у цьому винахідник з Тернополя Петро Головатий. Петро Іванович за фахом педагог, за станом душі – винахідник. Він самотужки сконструював універсального робота, який став для його родини незамінним помічником у домашньому господарстві. У теплу пору року дивомеханізм допомагає на городі та перевозить різноманітні вантажі. Взимку розчищає подвір'я від снігу та катає дітлахів на санчатах. Чоловік пишається цим досягненням і залюбки розповідає перед історією своєї винахідницької діяльності. Я ще пам'ятаю з дитинства, то постійно мені дарували іграшки якісь на моторчику, я зразу їх там день грався, потім ламав, а потім героїчно їх ремонтував, і всі розказували, що вже буде винахідник. Ну, потім школа, в школі то велосипеди, мопеди, мотоцикли, далі машина, і так відповідно до того все проявлялося отой такий хист, що хотілося будь-яку конструкцію вдосконалити або зробити щось своє взагалі, як то кажуть, з нуля. Стремління постійно щось конструювати та удосконалювати вплинуло і на вибір майбутньої професії. Він вступив до Тернопільського національного педагогічного університету на спеціальність фізика та інформатика. Проте у якості педагога зміг реалізуватися дещо пізніше. Так сталося, що на життя заробляв трошки в іншій сфері, в виробництві меблів. Там далі інтернет, торгівля. Але все одно, як то кажуть, ця думка про конструювання, вона постійно з тобою живе, ти лягаєш спати з нею, просинаєшся від того, що думка вже тобі щось там накидає, треба щось ставати, думати, там на комп'ютері проєктувати. Ну і, в принципі, воно так і проявляється. Мені, в принципі, той момент, що я проєктую меблі, то допомагає в конструюванні. Тобто я в 3D-моделях роблю от такі свої якісь там, як то кажуть, замальовки, перевіряю, чи та конструкція мені там поміститься, чи так буде добре, чи так буде зручно. І це допомагає, от, скажімо, в кінці кінців, щоб менше там мучитися вже з реальним металом і з реальними речами. Незважаючи на те, що основна робота забирає левову частку часу, для улюбленого заняття винахідник завжди знаходить можливості. У його вмілих руках сотні деталей перетворюються у корисні речі. Кілька років тому він змайстрував міні-трактор. Трохи згодом міні-трактор всюдихід, який не лише виконує необхідну роботу, а й долає будь-які перепони на своєму шляху. Такий транспорт ідеальний для гірської місцевості. Свої трактори господар продав. Сьогодні вони допомагають карпатським газдам вправлятися по господарству в екстремальних гірських умовах. Першим ділом у мене було таке бажання створити самий простий трактор, щоб тільки в селі допомагав щось там робити. Щоб я приїхав в село, бо це, як знаєте, як міська людина приїжджає в село на вихідні, то там все під руками має горіти, треба все зробити, все, що там тобі говорять, і поїхати, щоб була вже робота зроблена. А тоді міська людина, яка не навчена, не має, скажімо, такого запасу сили для сільської роботи, то ясно діло, що це важко, і хочеться мати помічника. От у мене перше було завдання зробити самий простий міні-трактор класичної компоновки, самий простий, щоб тільки їхав і робив там такі основні роботи. Ну, його зробив, благополучно, він там мене півтора року поїздив, всі роботи виконував, то все випробував. Знову ж таки, зрозумів, де можна вдосконалити, де можна покращити. Ну, і, ясне діло, вирішив його продати, щоб зробити наступний. Наступний трактор, то вже я його називаю мені трактор всюдихід. Це вже таки була, як ніби, маленька машинка, маленький джип, такий, скажімо. Але він виконував функції також і міні-трактора. Тобто до нього можна було вчіпати там ззаду на навіску всі знаряддя, які чіпаються до стандартного трактора. Ну, це, в принципі, перші оці були мої винаходи, скажімо так. Та як то винаходи? Це просто такі якісь машини, скажімо, для того, щоб перевірити свої сили і щось потім, щоб ті машини допомагали. Оцей другий, то там вже такий, як міні-трактор всюдихід на нього кажуть. Це він там і дерева тягає, і таке по болотах всяких їздить, то він то має можливість, бо там дуже складна конструкція. Там повний привод, всі колеса блокуються, там, до речі, всі колеса повертають. Це дуже така специфічна конструкція, такої немає. Це називається повне керування. Як кажуть, у справжнього винахідника ніколи не заіржавіє. На зміну тракторам прийшла електроробомашина, яка за потужністю та функціональністю ані трохи не поступається своїм попередникам. У її надможливостях мали змогу переконатися наочно. Під час зйомок нашої програми
Винахідник вперше протестував свого металевого друга на здатність долати ускладнені перешкоди. З невеличкою допомогою господаря робот без особливих зусиль піднявся сходинками від старого парку до центрального міського стадіону. Що підштовхнуло винахідника до створення цього шедевру електротехніки? Перша причина – це те, що я вертаюся, що хочеться щось конструювати. Друга причина – я хотів зробити якийсь, нехай маленький, але прототип електроавтомобіля, грубо кажучи. Тобто якийсь транспорт невеличкий або модель, на який буде працювати на електротязі. Для того, щоб зараз я просто побачив, що актуально є саме оце електроавтомобілі, електровелосипеди і так далі. Тому що вже от там двигуни внутрішнього згоряння, як то мовити, відживають. Зараз йде ніби сучасність до того, щоб робити всі автомобілі електричними або хоча б гібридними, які там на бензині і на електриці працюють. От друга причина, я хотів зробити прототип, на ньому дослідити основні аспекти електроавтомобіля, грубо кажучи, випробувати себе, як там все поводиться, яка там йде розхід потужності і так далі, і так далі. І тоді вже на майбутнє робити собі якийсь там чи велосипед, чи навіть автомобіль електричний. Ну і третя причина – це, в принципі, я хотів пригадати програмування. Бо я вчився на фізматі, але сталося так, що я не працював в тій сфері і трохи так забував, але бачив, що в сучасному світі без програмування, без тих новітніх технологій немає як жити. Я просто хотів зробити і запрограмувати саме того всього робота і пульта. Свій потяг до конструювання Петро Іванович вважає не просто захопленням, а фанатичною залежністю, яка поглинула його з головою. Каже, що це на все життя. Своїм винаходом надзвичайно задоволений, однак зупинятися на досягнутому не збирається. Згадаємо ту залежність до конструювання, я вже знаю, що можна щось вдосконалити і вже хочеться зробити щось інше. Розумієте? Тобто є якісь нюанси. Ясне діло, що навіть ця конструкція має свої плюси і мінуси. Та всі, як то кажуть, кожна людина має свої плюси і мінуси. Так само якась конструкція, там вона механічна, має свої плюси і мінуси. Я зрозумів на цій конструкції, де в неї плюси, де мінуси. І в наступній хочу зробити ті всі плюси, звідси взяти, мінуси відкинути і додати якісь свої позитивні речі. Про можливості свого металевого помічника Петро Іванович розповідає з особливим захопленням. Робомашина, я її називаю універсальна роботизована платформа. Вона має повний привід. Це ніби такий основний аспект тої конструкції. Тобто вона може їздити по бездоріжжі. І крім того, вона розвиває досить велику тягу, максимально для своєї ваги. Тут виходить, що є повний привід і заблоковані всі колеса. Це вже з точки зору механіки, це максимальна тяга розвивається от на такій конструкції. Ясне діло, то можна її вдосконалювати і покращувати тягу за рахунок заміни коліс. Але в принципі самі ті колеса поміняти то не є там сильна наука. Зробив оце, а там же ясне діло, знаєш, що можна поміняв колеса, там буде краще їхати, наприклад, там в болоті чи в снігу. В принципі, які я використовував моменти з тою конструкцією для відгортання снігу. Тобто в зимі я спереду чіпав відвал на цього робота і таким чином відгортав сніг там на подвір'ї. Замітив, що ця машина розвиває більшу тягу, ніж людина. Тобто то, що я не міг попхати там шуфлею, то цей робот пхає більше снігу, грубо кажучи, ніж я. В принципі, так і замічав, що от навіть на виставках пробували доросла людина там більшої маси, ніж я, бо я такий відносно невеликої маси, то не може втримати того робота на асфальті. Тобто він розвиває більшу тягу, ніж от може людина одна. Ніби так розвинути, грубо кажучи, ручними знаряддями. Крім того, це ще є один момент, коли дружина каже, там йди погуляй з дитиною, то зразу мені дитина каже, тато, їдемо на роботі. І все, беремо я на робота, ставлю там таку сідушку для неї зробив, дитини, і все, сідаємо, катаємося. Я собі досліджую, там, як то кажуть, розвиваюся в науковому плані, дитина грається і катається. Крім того, в зимі також санки чіпаємо, дитину на санки, і робот там їздить по подвір'ї там, чи по дорозі тягне дитину на санках. Крім того, я на того робота зробив таку вантажну платформу. Там якесь треба чи сміття, чи будь-які вантажі вивезти в селі. З городу, наприклад, там трава, на нього завантажу і собі стоїш, граєшся, як то кажуть, але робот роботу виконує. А як люди реагують на це чудо-техніку? Люди першим ділом, що люди помічаються, що люди бояться. Це, в принципі, я вже завжди кажу, це правильно. Коли по тротуарі їду і хтось йде, особливо жінки, то вони зразу так стараються на обочину взяти, я тоді зразу зупиняюся, даю можливість, щоб вони прийшли, і тоді їду далі. В принципі, я до цього ставлю дуже нормально, це навіть я, в принципі, і сам радий, що мене так роблять, я би і сам зупинявся, бо це машина важка, вона небезпечна, грубо кажучи, навіть може людину травмувати, серйозно. Якби тако з розгону там в ногу заїхала, то, думаю, були б наслідки дуже такі погані. Отож, техніка безпеки для винахідника на першому місці.
Тому пульт управління роботизованим механізмом має бути в надійних та професійних руках. Відтак, допоки техніку не буде вдосконалено, давати її на прокат господар не наважується. До 100 кілограм, яка там їде швидкістю 10 кілометрів на годину, це велика сила, розумієте? Він як вдаряє до 10 кілометрів чи більше? І він розвиває, в принципі, розрахунково 11. Але я от так його проєктував, щоб якраз швидкість була з точки зору безпеки не більша, ніж я можу його догнати. Тобто швидкість, якою я біжу, щоб я, якщо з ним щось стається, щоб я його міг догнати і виключити. Оце найбільше мене, от, в принципі, і насторожувало. Це в мене як експериментальна модель, яка дозволить мені потім розвиватися і мати, скажімо, досвід для того, щоб щось в майбутньому покращити. За словами винахідника, такий роботизований пристрій є економним і особливо актуальним для застосування у сільській місцевості. Електрична тяга. Дуже дешево виходить, зарядив акумулятор, там копійки коштує оце все, і він щось там якусь роботу виконує і робить якісь там справи. Ну, в принципі, тут його можна навіть порівняти з таким невеликим електричним мотоблоком, якщо для села. Тобто от він важить там майже 100 кілограм, і приблизно під ту вагу він може виконувати якусь роботу. Техніка повинна допомагати людям, і вона якраз, ота лінь людська породжує отакі всякі винаходи, щоб покращити, полегшити собі життя. Якщо попередні витвори своєї винахідницької фантазії Петро Іванович продав, то на продаж робоплатформи у нього табу. Та якщо оцінювати її вартість у грошовому еквіваленті, то, за словами винахідника, він влетів у кругленьку суму – приблизно 20 тисяч гривень. За європейськими мірками вона коштує значно дорожче. Ми були на виставці у Львові. Там якось так сталося, що прийшли сапери, бо там чи хтось подзвонив, що приміщення тої виставки заміноване, чи ну не знаю. Прийшли ті сапери з собакою і почали там всіх обнюхувати. Ну, думаю, зараз точно собака біля робота буде гавкати. Там і акумулятори, і дроти, все на купу є. Але якось він обійшов, а ті чоловіки кажуть, о, в нас дуже похоже є в машині той, що ми з ними міни, всякі такі вибухонебезпечні предмети забираємо. Каже, ми його купили в Ізраїлі, він там коштував, я вже можу збрехати, десятки тисяч доларів тут точно. Але каже, єдине, що він має маніпулятор. Тобто зверху ще така якась рука, якісь пульта, він під'їжджає там до якогось пакета, той маніпулятор бере той пакет чи сумку підозрілу і забирає, там вже вивозить. Петро Головатий зізнається, що винахідництво – справа непроста, бо потребує великих затрат часу і коштів. Тому тут дуже важливо не лише конструкторська, а й економічна складова. Адже потрібно знайти необхідні деталі за доступною ціною. Тим паче, що під час створення механізму вони часто псуються або ж перегорають. Хотілося зекономити і робив, купляв мотори дешевше. Ясне діло, простіше купити мотор разом з колесом, він дуже дорогий. Я хотів простіший варіант зробити. Мотор, сам робив трансмісію у ті всі ланцюги і сам то все далі ніби під'єднував до коліс. Якщо розібратися, то в принципі оці ланцюги всі, це все від якихось мотоциклів, там все, що я знав, все, що мені по розрахунках підходило, то все і я сюди в ту конструкцію включав. Тут багато таких деталей, от там, наприклад, вали, ось, то вони всі взагалі точені під цей проект. Тобто їх ніде не куплялося. Я купляв заготовку металу, їхав до токаря, робив йому креслення, він там мені точив і робив те, що мені треба. Шукати деталі доводиться всюди. Пульт для керування роботом чоловік переробив із пульта від іграшки. Колеса взяв від тачки, акумулятори – від електровелосипеда. Навіть батарея від ноутбука стала у пригоді. Конструкторські фантазії Петра Головатого немає меж. Своє творіння досконалим не вважає, тому вже сьогодні сповнений ідей та творчого запалу для їх реалізації. По конструкції от робота, от в цій конструкції повнопроводній, от з таким керуванням, як то мовити, бортовий поворот, це як танк він повертає. Одна сторона боксує в одну сторону, інша в іншу, і тоді виходить, що він розвертається. Це, як завжди я кажу, це ефектно виглядає, бо він там дуже риє, всю траву перевертає, чи на асфальті там круги малює. Але це не ефективно з точки зору от, затрати енергії. Це дуже багато енергії затрачається якраз на тих розворотах і поворотах. Тому першим ділом, щоб я хотів в такій конструкції досконалити, це робити або поворотні колеса, або переломну раму. Конструкція зовсім таки є два інших варіанти. Тоді на поворотах не буде таких великих втрат енергії. І крім того, можна буде тут ще який буде от мінус. Я зразу стараюся тако чітко розмежовувати, де плюси і мінуси. І в кожній конструкції першим ділом стараюсь бачити якісь мінуси, щоб потім їх викинути. От який ще тут є мінус. Якщо зверху вантажити якомога більше його там, нехай перевірнути десь до 100 кілограм він там людину везе.
досить нормально. А якщо, наприклад, поставити на нього 200 кілограм, якщо навіть та конструкція вся витримає, то все одно йому буде важко розвернутися, бо він настільки сильно буде притиснутий до землі, що або мотори не потягнуть, або зломиться щось в трансмісії. І тому треба робити повороти якимось іншим чином. Ми, наші оператори, були б вам дуже вдячні за те, якби або їхню працю полегшили, бо, власне, це дуже непроста. Ну, першим ділом зараз є от такі всякі розумні штативи для камер. Тобто, коли найбільша проблема оператора, це ясне діло, коли він несе камеру в руках і знімає якийсь рухомий кадр. Тоді оці дрібіжання з камерою, то найгірше вони впливають на кінцеву картинку. Саме краще якийсь зробити якийсь такий штатив чи тримач для камери, який би згладжував оці всі дрібіжання скачки. Робиться така, так би мовити, розумний штатив з мотором, який відслідковує всі нахили різкі і компенсовує в іншу сторону цей нахил. Тобто такий, так би мовити, стабілізатор для камери. Ну, це першим ділом. Наступний, я замітив, що оператор постійно мусив ту камеру і штатив з собою носити. Йому треба навіть якийсь наземний такий двохколісний робот, щоб то все возив. Петро Іванович пообіцяв, що обов'язково подумає над практичною реалізацією нашої ідеї, щоб полегшити нелегку і в прямому, і в переносному сенсі ношу оператора телевізійника. Каже, аби тільки вистачило часу, бо окрім основної роботи та улюбленого захоплення, свої знання і вміння передає учасникам дитячого гуртка робототехніка та програмування, який організував сам. Я побачив, що я часу багато трачу на ці всі роботи і виділяю його, як правило, це ночами, вечорами, ночами, коли вже вільний від роботи час. І вирішив, що є ніби можливість за той час нічний перевести в день і робити там для дітей заняття. Я, в принципі, так і розмежував. У мене є курс там для навчальний курс для дітей заняття. І є отакі ще, як я кажу, змагання роботів. Тобто я даю дітям, не тільки дітям, до речі, там запрошую, як правило, команда з двох там осіб. Це, як правило, приходить тато з сином. Він має один набір для конструювання. Вони, наприклад, приходять 5 команд, грубо кажучи, 10 чоловік, і кажуть, наприклад, сьогодні треба зробити драгстера, тобто машинку, яка буде якомога швидше їхати по прямій. Вони там за годину-півтора її роблять і потім змагаються тими машинками. От таким способом я замітив дуже добре дітей якби зацікавити до робототехнікою і на тих машинках, які вони роблять, показати там закони і фізики, і робототехніки, і всього на світі. Тобто дитина, наприклад, інший варіант, я робив змагання тракторів. Тобто діти роблять дві команди роблять дві моделі, вони з'єднані між собою ланцюжком, і хто кого перетягне, той виграв. Діти починають задавати питання, чому той виграв, а той програв. І тут же вони починають навіть неусвідомлено вчити фізику і розуміти такі моменти на практиці, що які їм, можливо, ніхто й не пояснить. Хоча для того, щоб займатися конструюванням, за словами винахідника, лише знати фізику недостатньо. Тут треба мати неабияку витримку та наполегливість. Тож, взявши на озброєння всі настанови, ми взялися практикувати. Петро Івановичу, переходимо до практичних занять. Так. Скажіть, що сьогодні робитимемо? Ну, у нас, як бачите, є можливість на практиці перевірити і переконатися, от як проходять наші змагання роботів. Ну, в даному випадку це змагання тракторів. Мене, до речі, багато питають люди, чому трактори. Я все люблю наводити такий приклад, що спортивні машини Lamborghini робилися спочатку на тій фірмі, де робилися трактори. Після війни куплялися розбиті танки і запчастини з них і робили трактори. Але потім цей Lamborghini купив Ferrari, йому ж там не сподобалося, як працює щеплення, пішов сваритися до Ferrari, каже, що в тебе неправильно зроблене щеплення. А він каже, що ти тракторист, знаєш, ти йди роби свої трактори. І це його так заїло, як би мовити, що він почав робити сам спортивні машини. Тобто, якщо до чого веду, якщо людина розуміє теорію, як працює, як їде і як робить різну роботу трактор, значить вона спроєктує дуже добру машину, яка буде ефективна і економічна і так далі. Тобто тому і в нас є трактори. От суть змагання тракторів. То, що я говорив, команда. Одна команда збирає одну модель трактора і інша. Наприклад, це одна команда, ви це будете інша команда. У нас вже є моделі. Ми маємо пульти прості, за допомогою яких можна тільки збільшувати чи зменшувати швидкість руху коліс. Ну і наше завдання – це перетягнути один одного. Тобто от у нас є лінія, і який трактор, скажімо, перетягне, то і переможе. То ми можемо... По кого? Так, ну давайте на три, тоді починаємо. Я не претендую на перемогу. Але попробуємо. До речі, вони ці трактори по масі, по всіх характеристиках, скрутіть. Вони однакові. Ні, назад.
вони є однакові. Тобто переможе той, хто буде краще там підбирати співвідношення отої накрученої тої ручки, грубо кажучи, газу між щепленням коліс. Тобто треба вибрати, який оптимальний варіант для того, щоб все-таки колеса буксували, але все-таки на більшу втягу розвивали. Зрозуміло, то давайте спробуємо. Так, на 1, 2, 3. Коли я кажу 3, тоді починаємо. 1, 2, 3. Ну, я вже почав. Ну, я думаю, що вам вже можна зараховувати перемогу. Петро Іванович запевнив, що моя перемога – не його заслуга, а результат моєї кмітливості. В нагороду я отримала можливість покерувати робомашиною, щоправда, з допомогою автора проекту. Наостанок попросила винахідника дати урок конструювання для наших глядачів. Та у процесі проведення майстер-класу зрозуміла, що сконструювати навіть найпростішу модель, спостерігаючи за діями вправного винахідника по телевізору, просто нереально. Тут потрібен не віртуальний, а безпосередній контакт з наставником, та не аби яка зосередженість. Адже це вам не цвяха в стіну забити. Тому попросила Петра Івановича дати кілька корисних порад для дітей, які хочуть присвятити себе конструюванню, та для їх батьків. Коли робив перше заняття на своїх курсах, я запросив дітей разом з батьками. Кажу, щоб батьки прийшли, подивилися, що то буде, чи їм дітям то потрібно, чи цікаво і так далі. Просто реально ще хотів почути думку самих батьків на рахунок того всього. І знаєте, що я здивувався? Там я на тому занятті ще хотів, щоб діти зробили собі звукові сигналізації, там, з допомогою прищепки, таких примітивних речей, які під руками є, зробити звукові сигналізації. І там треба було зачистити дріт ножом, ну, зняти ізоляцію і примотати ниткою той дріт до прищепки. Розумієте, мене що там насторожило, скажімо так, навіть злякало, що діти там приблизно 20 хвилин то робили. Розумієте, це при тому, що одна дитина тримала, а другому треба тільки замотати і зав'язати вузлики два. Розумієте, я побачив, що то біда чорна. З тим, а тоді один батько сказав, скажімо так, він сам зголосився, сказав, а що тут дивуватися? Діти привикли тільки отако робити руками на планшетах в різні сторони і мішку тримати. Там руки заточені під мішки, вони не знають, що таке реальне життя, і що таке дріт, що таке нитка і прищепка, і так далі. Розумієте? І то я от замітив, що є такі батьки, які то розуміють, і вони хочуть, щоб дитина такі вміла щось робити руками. Оця дрібна моторика, яка отут для того трактора потрібна, вона дуже багато пригодиться. І вона не тільки то, що там на пальці, це вона і розвиває мозок. Розумієте? Тобто от не все життя має бути в дитини в віртуальному світі, в планшеті, в комп'ютері. Бо є такі, які там розуміють, приходять батьки, кажуть, та в мене там син, він там програмування, він там з планшетом не розстається, він з комп'ютером не розстається, він в мене все спец, він для вас найкращий. Ну, приходить, а він боїться в руки взяти ножика, боїться там, добре, що боїться, я кажу, ніж то, що візьме ножика і поріже пальці, розумієте? Але все одно дитина живе в реальному світі, а не там в тому комп'ютерному, який він там привик гратися. Так, то велика різниця. І того я і практикую, що і навіть всім батькам кажу, що старайтесь, щоб діти робили руками. Бо є навіть така теорія навчання через дію. Тобто найкраще щось засвоює люба людина чи там дитина тільки через дію, тільки через те, що вона зробить. Бо колись там ще нас вчили, що має бути наочність, тобто треба показувати дітям, не тільки говорити. Крім того, що показувати, тепер там вже були різні мультимедійні технології, але все одно саме основне, саме краще – це те, що людина зробить. Якщо зробила руками, ніколи не забудеть. Це була програма «У світі захоплень». І з вами була я, Любов Гадомська. Залишайтеся з нами на каналі ТТБ, адже на вас чекають зустрічі з надзвичайно цікавими людьми. Гарного вам дня і хорошого настрою!